Після того, як ми зрозуміли, для якого бізнесу ми створюємо продукт, вирахували його бізнес-стратегію та створили бачення майбутнього користувацького досвіду, нам потрібно перетворити це бачення на план дій. Артефактом, який перетворює це бачення на план дій, є родмап. Родмапа потрібна для того, щоб синхронізувати роботу відділів чи команд між собою для виконання цього бачення. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми, як дизайнери, знаходимося посередині циклу розробки цифрових продуктів. Як наслідок, наш дизайнерський родмап будується на основі продуктового родмапу, але він не має конфліктувати з родмапом розробників. Зрілість бізнесу впливає на родмап, тому давайте подивимося на його еволюцію. І почнемо ми з рівня номер 0. Родмапи взагалі відсутні. Так, буває, особливо в стартапах на ранніх стадіях. Потім CEO розуміє, що потрібен якийсь план, тому він збирає список фіч, які він хоче бачити в цьому продукті, він їх пріоритизує і очікує, що команда його зробить за якийсь проміжок часу, наприклад, за рік. З часом представники інших відділів починають просити CEO додати фічі, які потрібні тільки їм, тому такий пріоритизований список фіч перетворюється на пріоритизований список хотілок. В такому списку, звісно, не може йти мови про досягнення якоїсь спільної мети за цей рік. Через якийсь час всім в компанії стає очевидно, що пріоритизовані списки фіч від SEO і від інших відділів не працюють. Користувачі не купують чи не взаємодіють з продуктом в такому обсязі, в якому очікувалося. Тому з часом такий бізнес може вирішити зробити customer development. Тобто піти у користувачів і банально спитати, а що їм власне потрібно. І оці хотілки від користувачів пріоритизувати і почати їх виконувати. Суттєвим недоліком пріоритизованих списків фіч є те, що ми таким чином створюємо продукт, який ми хочемо продати, а не той продукт, який користувачі хочуть купити. Особливо, коли користувачі кажуть, які фічі вони там хочуть. Тому що дуже часто те, що кажуть користувачі, і те, що їм потрібно, це дві кардинально різні речі. На якомусь етапі бізнес починає розуміти, що ці підходи з пріоритизованим списком фіч, вони не дають рухатись в бізнесу вперед, тому він починає писати вже перші стратегії на досягнення цих короткострокових бізнес-результатів, створюючи рішення, які будуть задовольняти потреби, які вже відомі користувачам. Якщо те, що я сказав, виглядає дуже складним, подивіться, будь ласка, на Lean UX Canvas. Десь на цьому етапі оце плін мислення, воно починає з'являтися. Після того, як бізнес зрозумів, що цей підхід дійсно працює, він починає розширювати оце вікно планування. І тут уже включаються середньострокові бізнес-результати, тобто десь за 2-3 роки. І нарешті найвищим щабелем зрілості бізнесу є створення родмапів для досягнення довгострокових бізнес-результатів. Тут же мова йде про вікно від 5 до 8 років, якщо не більше. Такий рівень планування є дуже складним, тому що на цьому горизонті нам потрібно передбачити якісь незадоволені потреби, про які ще користувачі не здогадуються, що вони в них виникнуть, і спробувати придумати для цього рішення. А коли родмапи немає, то нам її робити не потрібно. Коли ми маємо справу з пріоритизованим списком фіч, тобто перший і другий рівень, нам свою родмапу, в принципі, робити можна, але вона не буде включати якесь майбутнє бачення. Тому що наш користувацький досвід, він буде нагадувати Франкенштейна. Ось десь вже на третьому рівні, на основі цього матеріалу, можна спробувати компанію вивести на четвертий рівень. А потім, якщо ви копнете в цю тему більше, то можна за дуже багато років спробувати підняти компанію з четвертого рівня на п'ятий. Але давайте відволічемось і подивимося на цей приклад родмапи. Я його взяв з рекламних матеріалів сервісу, який створений для того, щоб робити родмапи. З цього плану нам точно відомі дороговказні метрики. І в якості контрметрики можна використовувати раунди інвестицій. Тобто або пройшли, або ні.
Подивившись на цей план, відділ продажу робить якийсь свій план. Потім відділ маркетингу, подивившись на це все, робить теж щось своє. Потім в гру включається продуктовий відділ. І так далі. Також ще одним важливим елементом будь-яких родмапів є якісь зовнішні фактори, які ми плюс-мінус передбачити зможемо. Для бізнесу це можуть бути якісь зміни в законодавстві там чи в оподаткуванні, але для нас, як для дизайнерів, важливими є технологічні зміни, наприклад, вихід нового iOS чи Android. У будь-якому випадку, коли ми дивимося на таку родмапу і починаємо створювати дизайнерську родмапу, ми спочатку дивимося на наше майбутнє бачення цього користувацького досвіду. І як наслідок на зміну цієї дороговказаної метрики. Але дивіться, який момент. Ми одразу з сьогодення в майбутнє потрапити не зможемо. Ми маємо пройти якийсь шлях. І цей шлях має бути поступовим. В цьому випадку є сенс знайти якийсь проміжний майлстоун, наприклад, через 9 місяців. І таким чином ми створюємо три версії продукту. Продукт зараз, продукт через 9 місяців і продукт через 18 місяців. Подивіться, будь ласка, для прикладу на цю діаграму. В ній ми можемо побачити, що більшість користувачів вони стикнуться з нашим продуктом десь на версії 2 або на версії 3. Тому, коли ми запускаємо першу версію, нам потрібно братися за другу і планувати третю. Якщо ми дуже різко і раптово змінимо користувацький досвід, це викличе зростання негативних відгуків. І це зростання негативних відгуків, воно погано вплине на бізнес-метрики. У якості ілюстрації цього застереження давайте подивимось на те, що колись робила Microsoft. В операційній системі Windows меню «Пуск» або «Старт» вперше з'явилося у Windows 95. За цей час сформувалося декілька поколінь користувачів, які звикли до такого типу навігації. У Windows 7 це меню виглядало ось таким чином. Але потім Microsoft випустив Windows 8. В цій операційній системі користувач одразу завантажувався в ось таке меню з плиточками. І звичний робочий стіл перетворювався також на одну з плиточок. Після того, як користувач або відкривав якусь програму і її згортав, або переходив по цій плиточці робочого столу, він, власне, опинявся на стандартному робочому столі Windows, до якого всі звикли. Користувач стикався з однією проблемою. А як, власне, повернутися в це меню з плиточками, де був, власне, список всіх програм? Інтуїтивно, звісно, користувачі звикли до того, що в нижньому лівому кутку завжди було якесь меню «Пуск», і перехід до всього списку програм, але конкретно в цій версії Windows там цього не було. Вже потім користувачі зрозуміли, що перехід у це меню відбувається по натисканню фізичної кнопки Windows на клавіатурі. Але такі радикальні зміни користувацького досвіду викликали настільки велику хвилю хейту, що Microsoft з часом випустила нову версію Windows 8.1, в якій вони додали цю іконку, за допомогою якої можна було перейти в це меню з плиточками. Трохи пізніше у Windows 10 вони взяли стандартне меню Start і додали туди окрему секцію з плиточками. Але якби у Windows 8 вони спершу показали ось таке меню, як зараз на екрані, а потім у Windows 10 вони дали можливість його заскейлити на весь екран, користувачі б таким чином були підготовлені до такої зміни користувацького досвіду, і це б дозволило б зменшити на якийсь відсоток кількість негативних відгуків. Інакше кажучи, не будьте як Microsoft. Для того, щоб реалізувати наше майбутнє бачення користувацького досвіду, нам потрібно створити список функціоналу, який нам у цьому допоможе. Ми можемо перейменувати наші майлстоуни на робимо зараз, робимо потім і робимо в майбутньому. Таким чином, у нас вийде три групи функціоналу, над яким ми працюємо вже зараз або будемо працювати потім чи в майбутньому. Коли ви стикнетеся з таким списком,
Ви, скоріше за все, себе спитаєте, а який з цих функціоналів ми маємо робити в першу чергу? І це запитання дійсно має сенс, тому що цей список функціоналу потрібно пріоритизувати. Але як? Існує дуже багато фреймворків для пріоритизації, але в рамках цього курсу я вам раджу використовувати RISE. В цьому фреймворку є 4 змінні. Це охоплення, тобто яку кількість користувачів торкнуться зміни. Це вплив, наскільки суттєвими будуть ці зміни. Під впевненістю мається на увазі, а наскільки ми взагалі розуміємо, що ми робимо. В даному випадку мається на увазі наша внутрішня впевненість у тому, що наше рішення, яке ми розробляємо, і та технологія, з якою ми стикаємось, чи той флоу, чи той паттерн, який ми використовуємо, спрацює. Ну, наприклад, на сторінці чекауту, якщо ми додаємо можливість отримати цей товар Укрпоштою, то впевненість у тому, що це спрацює, буде висока, тому що там нічого нового немає, це просто кнопка. Але якщо ми додаємо в наш інтернет-магазин підтримку голосових помічників на кшталт Siri, Alexa чи Cortana, така інтеграція створює дуже багато технологічних ризиків і ризиків для користувацького досвіду. Тому наша впевненість у цьому випадку буде низькою. І наостанок зусилля краще рахувати в людиногодинах, в людинотижнях чи в людиномісяцях. Наприклад, на дизайн цієї фічі потрібен один дизайнер, який буде працювати умовний місяць. Для вирахування числа RISE застосовується дуже проста формула. Посилання на калькулятор я додаю в матеріалах до цього відео. На етапі, коли ми створюємо родмапу, нам не потрібні точні естімації. Нам потрібні приблизні естімації. Для цього є сенс використовувати 6 розмірів футболок від XS до XXL. Зверніть тільки, будь ласка, увагу, що в одному місяці в середньому 21 робочий день. Після того, як ми ввели всі дані в калькулятор, ми отримали числа RISE і, як наслідок, пріоритет. Для того, щоб не стикатися з такими здоровезними числами RISE, я можу вам порадити округлювати в якійсь формі або охоплення, або зусилля. І наостанок ви можете мене спитати, а звідки ж ми беремо числа охоплення? Якщо у нас є якась Google аналітика, ми можемо подивитися плюс-мінус, скільки людей заходять на ту чи іншу сторінку. Або якщо ця нова сторінка, то ми можемо уявити, а яка ж кількість людей туди в принципі може зайти. Але якщо у нас новий продукт і користувачів іще немає, то ми можемо колонку з охопленням не враховувати. Скороченою версією такого фреймворку є фреймворк ICE. Тобто ми враховуємо вплив, впевненість і зусилля. Якщо ми вже вирішили займатися стратегією, то нам потрібно розуміти хоча б базові основи проектного менеджменту. Це трішечки виходить за рамки нашого курсу, але ми маємо розуміти декілька речей, коли ми створюємо родмапи. Перша річ. Якщо ми оцінюємо, що ми будемо працювати над головною сторінкою 2 місяці, тобто 42 робочих дні, то, скоріше за все, це означає, що якусь частину цього часу ми будемо витрачати на дослідження, іншу частину на дизайн. Також нам потрібно було б туди написати, напевно, тексти. І після цього ми витратимо десь приблизно один день, щоб передати всі мокапи розробникам. Але якщо ми повернемо цю діаграму на 90 градусів, то ми побачимо трішечки іншу картину. Ми спочатку будемо робити дослідження, потім ми будемо робити якийсь дизайн. І потім у нас з'являється другий момент. Це залежність. Тобто ми не можемо передати макети розробникам до тих пір, поки ми не напишемо туди тексти. І якщо ми всередині команди починаємо розподіляти ролі, тобто хтось буде фокусуватися на дослідженнях, хтось на дизайні, а хтось на текстах, то у нас виходить, що дослідник робить дослідження, потім дизайн робить дизайн,
Потім хтось, хто виконує роль UX-письменника, пише тексти, і після цього знову ж таки повертається з цими текстами до дизайнера, і дизайнер вже підготовлює ці макети для передачі розробників. Після того, як дослідник закінчив роботу над дослідженнями для головної сторінки, чим він буде займатися далі? Тобто йому потрібно дати якусь роботу. З іншого боку, чим дизайнер буде займатися, коли дослідник буде досліджувати цю головну сторінку? І третій момент. Якщо у нас є окрема людина, яка є UX-письменником, то чим цей письменник буде займатися весь цей час? І як наслідок, у нас з'являється ідея, що ми можемо одночасно працювати не з однією фічею, а з декількома, де різні люди будуть виконувати різну роботу. І наостанок третій момент, який зустрічається дуже часто, це конфлікт пріоритетів. Коли ми зробили свою дизайнерську родмапу, ми її починаємо синхронізувати з продуктовою родмапою і з родмапою розробників. І, скоріше за все, так і буде, що в той час, як в нашому плані ми спочатку робимо дослідження головної сторінки, а потім дизайн, може так виявитися, що в плані розробників от у них є capacity взяти цю головну сторінку десь посередині наших досліджень і дизайну. І інших слотів вільних в них немає в принципі. Це питання не обговорюється, тому що там або різниця в пріоритетах, тому що, можливо, є якісь інтеграції по бекенду, на які ми як дизайн не впливаємо, але вони є дуже важливими для бізнесу. Або сам редизайн цієї сторінки, він має під собою дуже багато залежностей, і тому ми вимушені пропустити розробників вперед, щоб потім вони нам не блокували всю іншу роботу. Вирішення таких конфліктів, пріоритетів виходить за рамки нашого курсу. Більш детально про вирішення таких і інших проблем при плануванні ви можете дізнатися в будь-якому відкритому курсі по проектному менеджменту, наприклад, на Курсері. В цьому модулі в нас є практичне завдання. Воно не є обов'язковим, але ви можете себе спробувати та потренувати своє стратегічне мислення. Воно буде складатися з трьох частин. В першій частині нам потрібно вирахувати бізнес-стратегію продукту, над яким ми працюємо зараз. В другій частині нам потрібно створити бачення майбутнього користувацького досвіду на горизонті 18 місяців від сьогодні. Ми можемо створити історію про цей користувацький досвід і показати його або на сторіборді, або створити прес-реліз. Інструкції до цього знаходяться в матеріалах до цього модулю. В третій частині нам потрібно вже створити roadmap втілення цього майбутнього бачення.